Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас другий день марафону. Проснувся я так, в принципі, знаєте, не сам, а трошки від будильника. Думаю, блін, що це робити? Вставати чи ще трошки полежати? Потім думаю, ні, нема часу, треба вставати і їхати. Коротше, на годиннику зараз 8:30. Да, трошечки я опаздую. Таймер у нас запуститься десь приблизно в половині, да, 9-го. Тобто це десь до 5:30 прийдеться нам в місті ошиватися, якщо буде все нормально. Ну, сьогодні не така погода буде, як вчора була. Бо вчора був взагалі капець. Щось дуже сонце лупаше, слухайте, це взагалі якийсь капець. Треба трошки його менше зробити, чи що. Не знаю, так приблизно буде нормально, я думаю. Тільки на мене діє, на вас не буде діяти. Значить, вийшов я з машини. Вийшов з машини, дивлюся, вона вся тупо в інії, коротше. Я ще такого не пам'ятаю, що я вставав в 10 і вже, знаєте, сонце вже висушувало цю водичку на машині, оставалися тільки такі, типа, п'ятна, коротше. Ну, блін, поясниця, звісно, я встав з кроваті і зразу вже її почувствував. Не знаю, ну, не знаю, коротше, масажик вчора то він зробив, сказав, що там які мишці заспазмовані, але, ну, порозминав їх трошки, але ж я потім ще, друзі, після цього, як цей сидів тупо в цій позі і, не знаю, помогло воно чи не помогло, коротше, поки трошечки хуже, чим було вчора. Думаю, заїду на заправку, заправлюся, коротше, на авантаж отут, от на виїзді, заїжджаю, виходжу з машини, дивлюся, а там технічна перерва, ну, думаю, капець. Заправився. І цей. Поїхав далі, виходить. У мене зараз 216 на одометрі. Ну, таке, заправлюсь десь, коротше. Можу я проїхати приблизно десь 340 на повному цьому балоні газу. Можливо, на літній резині трошки менший розхід. Подивимося, коротше. Слідуюча заправка оця. Заправлюсь чисто на авантажі і подивлюся, який розхід був. Вчора були такі пробки, що розхід мав бути десь всі 12 літрів. Ну, не пробки, а, типу, медленно всі їхали там, коротше, стояли багато. Вчора, друзі, оцей кусочок, що останній був, ви, я думаю, чули, там шуршить все щось. Мікрофон, коротше, з футболки впав отако мені сюди на цей, ну, сюди на пояс впав, коротше, і там так і лежав. Я думаю, блін, що таке, воно шуршить. Я роздупляюся, його на футболці немає. Ну, капець, думаю. Так, друзі, що, будемо запускати наш таймірочок. Таймірок. 8 годин і погнали. Чуєте цей звук, друзі? Да, 2 години вже пройшло. Давайте проведемо короткі підсумки цих 2 годин. Перше замовлення, яке я взяв, воно було зі Стельмаха на нову пошту на вулицю Пирогова. І воно було 4 за 80. Ну, будемо рахувати 4 за 70, округляти якось. Значить, виходить 5 за 80, ось так будемо рахувати. Так, це я прибув на вулицю Пирогова, а потім дивлюсь, коли я під'їжджав, приходить мені попутнє замовлення, теж вулиця Пирогова, подача. Я дивлюсь, о, з Пирогова, ну, типа, я ж їду на Пирогова, і з Пирогова зразу ж подача. Я нажимаю брати його, потім роздупляюсь. А Пирогова 57, друзі, це аж там, за Поділля Сіті, треба, коротше, аж туди їхати. І мені дівчина пише, ну, прикол, мабуть, типа, а через скільки годин будете, пише. Я її відписую, через минут 5 має бути, то що я під'їжджав вже до світлофора, дивлюсь, пробки ніякої нема, наліво всі, я перший стояв. Коротше, я проїхав бистренько, забрав її і поїхали ми на Миколи Ващука, тобто знов туди, на вулицю, виходить, Стельмаха. І коштувало це замовлення 130 гривень, а їхати було 6 км, тобто 6 за 130, гарний тариф. Слідуюче замовлення було... Так, де це воно є? Слідуюче замовлення було з Келицької на Зодчих. Знову. Курсую, коротше, по одному тому ж самому маршруту.
Тут уже, друзі, було 4,9 км за 135 гривень. Це вже гарні кофи. Написано, що продовжительність поїздки була 10 минут всього на все. Нормально. Без пробок, без нічого добрався, висадив людину. І все чотенько. Їхали, як ми вже, виходить, звідти. Це що це я взяв? Ага, з вулиці Пирогова на політехнічну. Опять звідти, коротше, туди, на в сторону західного автовокзалу. Проїжджали через перехрестя Родіона Скалєцького і почала грати. Ну, не грати, типу, а в грамофоні щось почало, типу, як по громкій зв'язі говорити. І нагадало мені, знаєте, таку атмосферу, коротше, такої старої ігрушки Half-Life 2. Хто грав, хто не грав, мають бути в курсі. Так плотно нагадало, знаєте. Поїхали ми з цією клієнткою на політехнічну. Політехнічна це в нас де була? Зараз я скажу. Ну, коротше, десь там вона була. І потім, друзі, взяв я таке замовлення цікаве. З вулиці Пирогова. Чекайте, куди це воно? Чи по якому це агрегатору я їхав туди? Щось немає замовлення, пропало одне замовлення, і що? А, з Келицької. Ні. Коротше, було в мене таке замовлення, а де ж воно тут є? Секундочку, друзі. A few moments later. Все, знайшов, друзі. Коротше, рився минути дві, я не міг поняти, що це таке. Я вже, ну, типу, зробив склейку, а що робити? 7 минут зайняла така поїздка, ну, вона була така, знаєте, цікава. 65 гривень за 3 км. Це я поїхав, виходить, в сторону Березіно туди. Біля Грош Експрес. Думаю, візьму там зараз кавульки, поснідаю, коротше, розімнуся собі, все буде чотенько. Забув, коротше, я опять це зробити. Хоч би зараз не забути, я зараз остановився. Ну, на Родіона Скалєцького тут, мабуть, що нічого такого нема, знаєте, такого, щоб можна було щось поїсти таке, ну, якийсь магазин. Хоча, може, і зараз щось знайду, подивлюсь, коротше. Не факт, що розстраюватись треба. І десь я сюди як їхав, коротше, як ліпанула пташка мені своїм помітом, друзі. Це знак на щось таке, що каса має бути сьогодні така, ну, не хуже, чим вчора. Я так собі думаю. Ну, вийшло, що заробітку 555 гривень за цих 2 години на болту. Я більше ні по чому не працював поки що. 838 просто моніторив ці ефіри, але не приймав замовлення. Вийду, потягнусь, друзі, того, що поясниця так ноє, що це просто капець. Я вже сідушку трошки відклоняю, але біда. З цими піноблоками, бляха, ну що я наробив, я не знаю. Так було чотенько все з поясницею, а ці піноблоки мені взяли і все забакланили, коротше. Ой, друзі, хороший був багет, багет міні, 30 гривень він стоїв, соуса там взагалі не було, але нічого страшного, запив водичкою та все. Значить, які в нас були замовлення, зараз вам покажу. Спочатку покажу, скільки залишилося по таймеру працювати. Значить, 4,5 часа, друзі, йошкін кот, скільки ще... Це я вже зараз би збирався би додому, представляєте? А ще, виходить, 4 години треба хірачити. Так. По замовленнях. Працював я тільки по болту. Болт кидає, в принципі, нормальні такі подачі. Можна кататися без проблем. Не треба нічого другого. Навіть Uber не підключав. 838, то я взагалі мовчу. 1,7 за 55. Це мінімалочка була. Ось така. З Каріатовичів на філармонію, на Плеяду. Дівчата, в мене тут такий бардак був на передній сідушці, а дівчата сідають завжди, ну, переважна більшість сідає позаду. І я, коротше, там мелоч подоставав, знаєте, там оцього фляга, там лежить всякі ті держателі, коротше, резинки, все таке валяється тут спереді. Я під'їжджаю, забираю, вона така
милиться наперед сідати. Я такий, дивлюсь, вона все одно милиться, тому що, ну, обично, знаєте, як, типу, подивилися, що щось лежить, і зразу ж йдуть назад. А ця, дивлюсь, милиться до сих пор, жде, тупо, тако, ну, стоїть і жде, типу, щоб я забрав. Я бігом це все шкрібаю, цю мілочь кидаю туди, все порозкидав, вона, коротше, сідає, ми їдемо. Потім наступне замовлення було з Лізи Чайкіної на Грушевського, теж в центр. Верніше, не теж центр, а теж дівчина. І теж милиця така. Я вже, ну, знаєте, все опять порозкладав, бо ж хотів копійки там якісь посортірувати. Порозкладав все опять на передню сідушку. Дивлюсь, іде і милиться наперед. Я вже думаю опять зараз це все перекидувати, але дивлюсь, пересідає назад, коротше. Думаю, блін, ну хоч одне щось адекватне. 4,6 за 79 було це замовлення. Да. Потім... Що це я робив ще? І щось якесь тут було з Хмельницького шосе, друзі, на Стрілецьку. За 70. 3 за 60. За 70. Ну, 3 і 3,6 за 69. Коротше, 3 за 70. Все, вважаємо, як має бути. Приїхав я сюди на Стрілецьку. І потім думаю, ну треба все-таки зробити паузу, поїсти, попити водички, розімнутися, пройтися. Виключив все, приїхав ось на Київську. Сьогодні вівторок, вчора був на секонд-хенді тут на Київський завоз. Думаю, піду пройдусь, подивлюсь, може яка футболочка є, може якісь шортики, може якісь ці в'єтнамочки, може якісь там з барахолки штуки інтересні лежати. Ну є така болячка, да, є. Ну то що зробиш? Коротше, зайшов я туди, нічого не вибрав. Хоча були, знаєте, футболки такі, але щось таке, щоб прям я захотів його взяти, 5 разів стирати, потім щоб вдіти, нема такого. Коротше, пішов я в ці барахолочні речі, нічого теж там не знайшов. Цих обувки теж ніякої не було. Пішов, дивлюсь, на касі лежить держатель, цей такий круглий, знаєте, з ножками чіткими такими. Від USB з всякими регулюровками, там тона цвіта, коротше, держатель оцей такий для блогерів. Я такий, а ну, скільки він важить. Пішов, коротше, на ці віса, що на цьому стоять. 150 гривень дивлюсь. Нічого собі, думаю, оце то прикольна находочка така. Сьогодні другий день, важить воно мало. Хорошо, що воно взагалі осталося, я, коротше, його на касу приніс, а вона мені заряджає 450. Я кажу, а в смислі, а що так? Вона каже, ну це товар люкс. Я кажу, а де ж люкс, якщо він, типа, люкс, там написано, що люкс там чи ще щось, а тут він просто лежить. Ні, то, що в нас тут на стойці, то люкс. Люкс по такій вазі, так що 450. Я кажу, ні, спасибо, не треба. Я заходжу в інтернет, а вони там 250, тільки вже набагато довші. Ну да, понятно, що то якась китайська хрень, знаєте. А тут видно, що прям такий держатель, що ножки, все таке металічне, хороші ці зажимчики всі. Чотенькі, ну 450 гривень, ну жалко. Він мені, ну таке, знаєте, аби він просто лежав, для чого він мені? Це для цих ось, що макіяж там якийсь знімають, ви от дивитесь на мою морду. При любому освіщенні вам пофіг там на неї. А це для таких, знаєте, для цих б'юті-блогерів, які там наводять собі марафет на лиці. Більше, друзі, я не робив поїздок по цьому. По болту і ні по чому другому. Ще читав коменти, поки їхав сюди. І там челік пише, скільки стоїть масаж і цей. І чи він допомагає. Ну цей, що я ходжу на нього. Дивись, масаж коштує 450 гривень. Ходжу я один раз на неділю. У мене понеділок, це день масажу, день занять. Ну це не тільки масаж. Просто, щоб розслабити, а-ля розслабити мишці. А масаж 20 хвилин длиться. Це поясничка, там, грудний відділ, шия, все це, коротше. Міжлопаточна зона там. Виходить, цей крестцовий відділ. Ну, все масажирується, везде все розслабляється. А потім проходить цих 20 хвилин масажу і з цим реабілітологом ми шуруємо в спортзальчик, де я там роблю якісь там тяга верхнього блоку на мишці спини, на оці всі там
ромбовидні, ці, як їх там, верхні, середні, нижні, коротше, великі, малі, там куча цих м'язів, все там, оце все робиться, коротше, щоб не задіювалася трапеція, яка в мене завжди перенапряжена. Коротше, вкачається, закачується спина, розтягуються оці мишці передні, укріпляються задні, мишці шиї, стабілізатори, все, коротше, там ми оце все робимо. Тому що, друзі, це все треба робити. Ми оце тако сидимо за цим рулем, ця шия постоянно так от вперед, воно тут все розтягується, тут укорачується, і з-за цього потім у нас такі проблеми, що лучше вам з ними не сталкуватись, народ. Це тема для другого, коротше, розговору. Ну, і з-за цього я так туди ходжу. Да. І взагалі, друзі, волейбол три рази в неділю, остеоцентр, це вся фігня, вона трошки допомагає тримати себе в тонусі, трошки схуднути. Я, щоб ви бачили мене там 4 роки назад, я фотку вставлю, я такий кабасик був, що куди вам цей, ви ж не знаєте, не бачили раніше мене, там 106, по-моєму, чи 108 кілограм така тушка, такі щоки, що кого хоч з'їм. Ну, це таке, знаєте. Ще як їхав сюди також, напевно, відкриємо з вами таку рубрику спеціальну, як не треба робити. Ну, таксісту можна так робити, тому що він спішить, бо тому що в нього робота така, а ви, якщо просто їдете по своїм справам, то лучше так не робіть. Виходить, оця пробка, що йде по Магістратській в бік парку, ну, туди, в бік бані, виходить. Її ж можна об'їхати легко. Просто виїжджаєте на типу цю ліву полосу, їдете, можете, ну, у вас є вибір, або на початку стати в неї, або вклинитись десь всередині. Ну, друзі, ми ж друзі-таксісти, ми ж по-другому не їздимо, ми ж, це ж наша ця. Ні, ну, я то, може, їздю спокійно, знаєте, но рубрика буде називатися «Як не треба робити», або «Як хочете, типа, то робіть, я Бог його знає». Коротше, ось так, типа, їдеш і вибираєш собі жертву, яка рухається супермедленно, яка медленно рушить, і розумієш приблизно, що ти должен спереді неї вклинитись. І так якраз світлофор розчитуєш ці всі моменти, там такий прорахунок іде, і тільки брик туди, в полосу, і поїхав собі далі, щоб не стояти в цій пробці, не тіряти цих лишніх там 4-5 минут. Для когось вони, знаєте, типу, пофіг, там хтось їде собі по справах, розчитує определенне, там, допустим, півчаса йому треба добратися звідти туди-то. А для нас, друзі, це все, ну, типу, тратиться час, і на це потім ти підсчитуєш, а що ти заробив за такий час. А нічого ти не заробив, бо тому що ти стояв в пробці, блін. Вмісто того, щоб за час зробити 3 замовлення, ти робиш 2. А якщо за 10 часов, то що виходить? На 10 замовлень менше чи що? Ну, це таке, знаєте. Того треба знати, типу, отакі от фішечки, де можна проїхати, де можна, ну, я не говорю там нарушати, супер когось підрізати. Да, користуватися якось так в міру, знаєте. Зараз захейтять там в коментарях, ще капець буде, звісно. Я взагалі їжджу спокійно. Мені я не гонюсь ні за чим. Но бувають моменти, коли можна так вклинитись. Ще, друзі, сестра попросила забрати посилку з пункту видачі розетки. І ми зараз туди попрямуємо, напевно, включимо 838 і щось туди будемо шукати. Або не зараз, або зараз 12 годин, в принципі, можна не спішити. Ще 4 години є, щоб попрацювати. Ми зараз так покатаємося по місту, щоб не забути, десь потім вже на Коцюбинського заскочимо біля Ельдорадо, ця точка видачі, і заберемо цю посилку. Головне, взагалі про неї не забути, поняли? Тобто, от в чому прикол. Ну що, друзі, підведемо підсумки. Що вдалося заробити ще за наступних 2 години. А, у мене, до речі, теж багажник чітко закривається, типу як снопочки, дивіться. Після того, як я був там біля секонда на Київській, я взяв по болту з Замостянської на Тропініна. Тропініна — це у нас Бучми. Там була доставка, мужик положив пакет. Ну, не пакет, а таку сумочку, знаєте, типу як женську. І
я колись панікував, як це вести таку якусь фігню, а вдруг там якась наркота чи ще щось, знаєте. Но реєстратор, чітко видно, як він її ложе, як він каже, що треба доставити, хай собі ця запись тут буде. Ну, в принципі, я сюди можу вставити без проблем, це ж нічого такого. За цю доставочку получилося за 4 кілометри 93 гривні. Непоганий тариф, як для доставки, все. Ну, тут не написано, що доставка, було б ще дорожче. Але людина зекономила, ну і Бог з ним. Потім, друзі, з цих бучмів я поїхав, там, виходить, через такий ставочок, через Волошкову вулицю, взяв з Немирівського шосе, туди, коротше, за місто, десь в район цього Турбівського кільця, коротше, десь туди я завіз людей. Получилося за 9 кілометрів 115 гривень. Це такий заказ убиточний. Ну, коротше, я його взяв, Бог з ним. І потім, коли я вже був на вулиці Ватутіна, я ж по болту щось шукав, і воно мені нічого не знаходило. Коротше, прийшлося зайти по 838 і взяти замовлення на... зараз я знайду його, чекайте секундочку. Заїжджаю зі сторони Ватутіна, виходить, і беру таке замовлення. Коротше, написано в коментарях, що три дитини і коляска. Дзвонить зразу же замовник і каже, а у вас коляска в Ланос влізе чи ні? Я кажу, ну, навірно, влізе. Це ж прогулочна, типу, дитяча, літня. Вона каже, ну, мені кажеться, що не влізе. Я кажу, ну, давайте так, я тут недалеко, каже, якщо не влізе, то тоді вже відмовимося, якщо влізе, то поїдемо. Вона каже, ну, окей. Тут, в принципі, недалеко їхати для таких маневрів. Таке непогане замовлення, там щось 10 кілометрів за 150 гривень. І на юності, звідси, з цих хащів. Так що треба хоча б попробувати. Приїхав я туди, коротше, а там, виходить, обична коляска, знаєте, ну, не обична така дитяча, літня, як я говорив, яка просто собі склалася і поклалася в багажник, а вона, типа, така, знаєте, з люлькою, як зимня. Тобто люлька йде в салон, а нижня частина йде в багажник. Нижня частина оказалася супер мілкою такою, знаєте, вона зайшла в багажник, навіть нічого не черкнула. Коротше, загрузилися вони в машину. Ми поїхали, доїхали до Магігранда, я їх висадив. І одразу прийшло замовлення з кінотеатра «Мір» на Тимофіївську. 4 км за 100 гривень. Ось так, да. Чітко, теж хороший тариф. Потім я там щось покружляв. Ну, як покружляв, я типу розвернувся, їхати вже обратно. І прийшло замовлення з Тимофіївської, там буквально, ну, 200 метрів подача, на Келицьку. 4 за 120 вийшло. Це я так округлив. Ну, теж непогано. Я ось, люди сказали, що треба їм вийти возле Магігранда, я не повертав, типу, на Келицьку, а просто висадив їх біля Магігранда, і все, типу, чітенько. Їхав, коли сюди в Челіка номера були, ну, не сюди. Їхав як стяжика, оце ж за 140 гривень цих. В Челіка були номера, номер. Поняли, інтересно, скільки стоять такі номера, друзі? От 5 букв. В ІТ, м'який знак, а, 6 букв. 6 букв можна взагалі інтересно поставити чи ні? Щоб поставити собі якісь імені інтересні номера, знаєте? Було б прикольно, що? Ланос на таких номерах. Якісь наклеєчки можна взагалі-то поцепити ще на машину. Це як варіант такий, знаєте? Тож все-таки ж YouTube, всі діла. Їхав ще по Соборній їду. Оце дядько заїжджає. По Соборній їду, коротше, дивлюсь. Їде Авео спереді, і чел біжить, і як по старинці, поняли, ловить таксі, коротше, підсідає, ну, спочатку відкриває двері, питає, що там, коротше, чи він свободний, чи не свободний, і підсідає, типу, як в свободне таксі. А чувак поклеєний тільки ззаді вікно. Тобто ні боковинки, ні фішки, нічого немає. І рука, ну, як колись говорять, від руки, типу, чи рукою, чи... Коротше, отак от якось говорили на тих людей, які... Типа підходили, просто говорили, чи ви свободні, і їхали, типа, з вами. Без приложень, без всякої цієї фігні, без служб. І ось так от чувачок собі заробив замовлення.
Зараз замовлень хватає і по агрегаторах, тобто, ну, даже не варто там десь стояти, щось цією фішкою шукати. Але як додатковий такий прикол, то можна було б і забрендіруватися. Хоча б цим вікном, знаєте. Навіть якщо ця брендіровка нічого вам не дає там в плані якогось бонусу на самій службі, що типу вже такі машини не брендіруються, але увагу клієнтів потенційних можна якось так завойовувати. Працюємо ми по таймеру, друзі, залишилося ще 2 години. Сьогодні, 100% буде менша каса, але при цьому і легше працювати. Тобто немає цього дощу, немає того, що ти думаєш, щось тобі погано видно, щось там паришся. Коротше, сьогодні працювати чітенько. 2 години працюємо і летимо додому на волейбольчик. Кончився, друзі, газик. Вже прийшлося ось 2 кілометри доїжджати на бензику. 324 я проїхав, там 37 літрів, здається, зайшло в балон чи що. Це означає, що скільки там вийшло? 5. Коротше, десь 11,3 розхід на 100 вийшло. Це з вчорашнім днем, коли працював. Я знав, що такий буде розход, 11 чимось, того, що я включав задній обогрів вікна, щоб воно все розпотівше там було. Включав на троєчку, а іноді на четвірочку вентилятора, коротше. Я так їду, знаєте, і чую, що мощі типу не вистачає. Це щоб ще кондея цього врубати, це ж ще торба. Якби я ще їхав би на ньому, я не представляю. По рівній дорозі не можу розігнатися. Так, прийшлося заїжджати на ось таку заправку, не знаю, таке, здається, колись, ніяких нарікань не було. Сарента, бачите, спереді мене став, встиг, тут немає двох, да, тут один тільки, печально. Зробив я, друзі, одне замовлення по Uber'у, щоб його потім не показувати, я вам покажу його зараз. 57 гривень – це чисті кошти. Після останнього включення більше ніяких замовлення не брав. Залишилося час 38. Заправляємося і газіруємо далі. А я, друзі, думаю, для чого це, коли на розетці щось заказуєш? То там у них є, виходить, кнопка така, коли ти забирати хочеш із пункту видачі розетки в Вінниці, то є там кнопка така «Стати в чергу онлайн». Думаю, для чого ця кнопка? Ну, ти приходиш, просто одна там чи дві людини на касі, а так то взагалі нікого немає. Стоять там всі, просто каву п'ють чи розмовляють. А тут приходжу на Коцюбинську, а тут така взагалі фігня, коротше, приходжу туди, стоїть мужик на вході і всім сразу же каже, реєструйтесь в айбоксі цьому в чергу електронну. Я, коротше, думаю, хорошо, зарягаюсь в чергу, пишу свій номер, а воно мені каже, по цьому номеру посилки у вас немає. Я такий думаю, це ж я сестрі забираю, виходить. Значить, по-любому треба сестри номер. Потім подивився, що в черзі 15 людей. Махнув рукою, коротше, дзвоню і кажу, рігайся там на сайті в чергу на завтрашній день, на якесь определенне время, я приїду з цим талончиком і заберу, коротше, твою посилку, я не буду тут стояти, кажу, його в баню. Да, а що робити? Це ж капець. Так, коротше, друзі, небагато я ще замовлень поробив на болті. Зараз я вам скажу. Те замовлення по Uber'у. Ви пам'ятаєте, потім, здається, так, дивимося, з юності я потрапив на Кропивницького в центр, виходить 6 за 110, а потім по болту вже поїхав зі Стрілецької, виходить, там ж недалеко було. І, як недалеко, так, відносно недалеко, з Дубовецької аж,
поїхав на старе місто, виходить. За 93 гривні 4 кілометри. Ну, з кофами всі діла, але, типу, кофи не кофи. Каса сьогодні буде така, що стидно, мабуть, говорити буде. Ну нічого. Якось воно, ну, типу, розумієте, багато часу тратиться на те, щоб скинути з реєстратора щось, там щось записати. Ось, наприклад, це я зараз сижу, записую, це ж теж на це трохи, ну, типу, тратиться час. Коли їхали з дитячої обласної. О, друзі, що це означає? Тепер тобі свободен. Це означає, що пройшло 8 годин. На годиннику 16:30, запускав я рівно о 8:30. 8 годин, друзі, пройшло. Хотів показати вам ще скороточку таку чотеньку, коли я їхав з дитячої обласної, десь там, здається, на Келицьку чи на Юності, там знизу. Думаю, приїду низом, знаєте, і, ну, щоб приїхати, виходить, в будь-якому випадку треба або розвернутися з дитячої лікарні, ставати в лівий крайній ряд, або їхати донизу треба теж, виходить, крайній лівий ряд. Я думаю, що ж я буду стояти в цьому крайньому лівому ряду, ви бачите, яка пробка. Що краще взяти і, краще, повернути на ЗМОЛ направо, поки горить зелений сигнал світлофору. Потім там безстресенько розвернутися, я пам'ятаю, що буде там горіти зелений. Розвертаємося безстресенько, поки він горить. І, ну, не то, що поки він горить, а нам він дає можливість, виходить, нирнути одразу на нього і або на розворот піти, або піти вниз туди на Келицьку, так як нам і потрібно було. І собі раз і не стоїш в цих пробках, друзі. Це про те, що я говорив, по поводу того, що ми трошки маємо економити свій час, і в таких от ситуаціях має набігати десь півгодини, година на робочому дні. А це, друзі, немало. Да. Ти, коротше, 8 годин пройшло, як ми вже бачимо, і нам потрібно буде шукати щось в бік стрижавки або в саму стрижавку. Відкрив я. Ефір 838. Ну, з Квязів Креатовичів на західний автовокзал є замовлення за 85. Ну, це щось не дуже то, що нам потрібно, виходить. Давайте, навірно, все-таки будемо котитися в бік стрижавки з фільтром 5 кілометрів. І на болті теж поставимо в бік стрижавки. Напевно, ще й Uber поставимо в бік стрижавки. Просто не все будемо брати, будемо дивитися, куди він кидає. І будемо видвигатися, а вже в самій стрижавці, друзі, я включуся, щоб підбити підсумки. Взяв ще одне замовлення по Uber. 63 гривні. І тут вже у нас 120 разом з прошлим замовленням. І, друзі, повезло, підфартило. Не знаю, як по-другому ще назвати. Так, справенького нема. Замовлення в стрижавку. Тільки не в саму стрижавку, а в кафе «Мисливець». Ну, це, типу, там зовсім рядочком. Так, я бачу, що я запізнююсь, але я набрав людину, позвонив телефон, друзі. Збив запис, давно такого не було, але вже є таке. Бачу, що запізнююсь, але позвонив клієнтам, сказав, що буду через 7-8 хвилин. Тобто вони мене чекають, все нормально. Ну що ж, друзі, прибув я в стрижавку, переніс це все вже на калькулятор, все підрахував. Відвіз людей на мисливець. Тариф був 149, дали 160. Нормально так. Значить, дивіться, 356 гривень вдалося заробити по 838. Відкриваємо болт. Боже, як цей телефон дуплить, коли на вулиці жара. Це просто капець, який в нього нагрівається і починає тротлити, дуплити. 1384 чи скільки там? Десь так, коротше. О, дивіться, до речі, 100% оцінка водія. Це жорстко.
Це жорстко. І 120 по Uber. Да, 120 по Uber, це вже чисті кошти. Значить, перевідніться це все на калькулятор. І, друзі, дивимося, що вийшло. 356 плюс 1384 мінус 16%. І плюс 120 чистих коштів по Uber. І це вийшло 1581. 1581. Тепер звідси треба відняти паливо. Паливо у нас зараз 40, було 215. Потім я на 320 заправився. Коротше, паливо десь 145 км. 145 км це у нас... 145 км це у нас 300 гривень. Мінус 300 гривень на паливо. І виходить 1280, грубо кажучи, гривень. На 300 гривень менше, ніж вчора. Але сьогодні я і працював, виходить, менше, друзі. Дуже багато всяких було технічних пауз, підйомів, там всяких скидуванням відео з реєстратора і так далі. Ну, не будемо рахувати ці всі моменти. Вони будуть приблизно кожен день однакові. Вчора був дощ, були гарні тарифи. Вчора мало би бути по закону більше коштів, ніж сьогодні. Сьогодні якось так. Ділимо на 8 і получаємо 1200, що таке там 80 було. Ділимо на 8, получаємо 160 гривень. Ну, не менше, ніж 150, друзі, не менше. Хоча я думав, що буде менше. Ну, навіть якщо так, то це все одно гарний результат. 1280 гривень пряму я в скарбничку. Там вже, здається мені, десь скільки було, практично 3. Зараз там 4300 чи 4200 чимось. Коротше, ще 5 днів, я не знаю, друзі, як витримати ще цих 5 днів по 8 годин. Дуже важко. Особливо ця поясничка, яку я надірвав з цими, блін, піноблоками, це просто капець ще повніший. Забув я пообідати. Головне, що поснідав тим міні-багетіком. Ну, хоч багетік цей трошки мене спас. На годиннику, друзі, вже нормально так часов. 5 з лишнім. І потрібно через півгодини вже бути на волейболі. Так що, щось їм. Туди-сюди і шурую на валік. Друзі, в чаті активність гарна, уже 35 чоловік. Я вас туди не зву, а треба. Всі силочки в описі, там і насчет доната, насчет всього. Какашки до сих пор я не стер. Каса хоч і маленька, друзі, але какашки це ж знак. Знак хоч на щось. Давайте, силочки в описі. А я з вами на сьогодні кажу вам до побачення і до завтра.